Англійською вчаться вітатись. Hello. I am Good job. Can you take that? Та рахувати. One, two, three. Can you show me three fingers? Yes, three. Заняття для старшої групи дитсадка «Малятко» проводить вчителька іноземної мови із сусіднього 8-го ліцею Олена Муравська. Більшість її учнів – шестирічки. Цьогоріч мають іти до 1-го класу. Діти цього віку пізнають навколишній світ через гру, тобто якщо знати всі тонкощі роботи, то робота приносить задоволення. Заняття проводять у 2 підгрупах по 10-12 вихованців. Урок триває 25 хвилин. What's your name? I'm Ангеліна. Hello. Goodbye. Це що? Hello, це що? Hello, это привет. А goodbye? Goodbye, это пока. Я вмію читати до 7. На англійській? Я знаю, як буде по-англійському собака. А як собака буде? Dog. Він уже почав розуміти, де алфавіт англійський, трохи порівнює з українським і починає рахувати на англійській мові. Дуже цікавиться він цим язиком і дуже часто запитує мене назвати щось згадати. Дуже нам подобається. Заняття проводять у старшій та середній групі. Два педагога беруть участь у цьому проєкті. Вони займаються з дітьми дошкільного віку 2 рази на тиждень, працюють у сучасній ігровій формі, використовують сучасні прийоми і методи. У пілотному проєкті з вивчення англійської мови у дитсадках беруть участь 2 із 6 дошкільних навчальних закладів міста. Юлія Щербак, новини на Суспільному.